Привіт, я дизайнер Лена Васенко, і сьогодні я вам розповім про модні жилети. Жилет більше не проста тепла і затишна річ, але і ультрамодна. У цьому сезоні дизайнери представили дані моделі в стилі мінімалізму, без кишень і будь-яких деталей. З ними рекомендується поєднувати такі ж суворі і стримані речі, як біла майка або сорочки, класичні брюки зі стрілками і вузьконосі туфлі. Різноманіття стилістичних рішень – основна риса колекції цього року. Наприклад, вічна і універсальна класика так затребувана у будь-якому елегантному гардеробі, сьогодні представлена в дуже рафінованій і навіть гламурній версії. Такі моделі чудово комбінуються з еталонними білими блузками і сорочками, а так само з вузькими спідницями або класичними брюками. Стильні жіночі жилети 2018 року буквально створені для образів, витриманих в рамках дрес-коду. Актуальна лінія, яку розвивають дизайнери, прихильники стилю мінімалізм, подовжені до стегон моделі, що нагадують жакети без рукавів. З напівприталеним або прямим силуетом надають таким моделям дуже елегантний і в той же час невимушений вигляд. Надіюсь, вам були цікаві і корисні мої поради. До нових зустрічей! Па-па!